Доброго дня, шановні глядачі! І сьогодні у нас ще один твір з моєї книжки «Маленькі історії». Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибираєте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. Хочу продовжити з вами знайомство і прошу, напишіть у коментарях, яка у вас улюблена гра. І сьогодні у нас ще один твір з моєї книжки «Маленькі історії», і називається він «Ведмежа», теж про тварину. Ведмежатко лежало тихо і безтурботно, гойдалось у колисковій маминого сопіння. Нарешті, думало воно, я народилася. Рідне дихання припинилось. «Мама!» – кричало воно. «Мама, де ти? Мама!» У сльозах іще сліпе ведмежа шукало маму. «Немає! Мама, мені страшно!» – кричало воно. І не дарма. Довкола нього вже ходили голодні вовки. «Хто першим?» «Піду я!» І вожак кинувся на ведмедика. Не встигли інші сірі демони підбігти до малюка, як ведмежатко вже відкинуло вовчого вожака. Сліпе і маленьке воно кричало, як дорослий ведмідь, і відбивалося від вовчих ударів. «Я жити хочу!» І ведмежа росло. Не пройшло й хвилини, як перед ними стояв уже дорослий ведмідь, гарчав і кидався вовками. Перелякана і скалічена сіра зграя уже не побачила, як повернулася мама. Але ведмежатка уже не було. Було вже не ведмежа. Знаєте, що сталося з ведмедиком? Він виріс. Коли обставини занадто складні, вам доводиться рости. Навіть тоді, коли ви до цього не готові. Це про життя. Про людей. Життя прожить, не поле перейти. А якщо вам подобаються мої твори, підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей!